Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Вітаю, це Радіо НВ і прийшов час нашої інформаційної варти. З вами, як завжди, тепер я, Сергій Фурса, і зі мною знов нема Віталіка Сича, хоч сьогодні ми всі його очікували, але ні, ще трошки відтермінується його повернення. Він був максимально близько до того, щоб сидіти в цій студії, тому чекаємо його надалі. А я продовжу сьогодні в режимі моноп'єси, і тому, оскільки все ж таки не так багато зараз подій, про які можна говорити, є цілком ймовірно, що мені не буде про що говорити. І тому я прошу вас писати в коментарях в Ютубі запитання. Мені ці запитання передадуть, я сподіваюсь. І якщо буде час в кінці, я буду на них відповідати, якщо у вас, звісно, є якісь питання. І вкотре нагадуємо вам, що якщо ви нас чуєте, якщо ви нас слухаєте, то ви є супротив. Той самий величний український супротив, який здивував весь світ, який здивував самих українців і продовжує дивувати вже без ейфорії якоїсь, да, напевно, а іноді на морально-вольових. Від хлопців, дівчат на фронті, які внесок яких неможливо переоцінити. І ти ще більше це розумієш саме зараз, коли на вулиці дуже-дуже-дуже холодно, і тобі холодно дійти з метро до офісу, а ти уявляєш, як це сидіти в окопі. Ні, не, ти не уявляєш, як це. Принаймні, я не уявляю і не хочу претендувати на те, що я це уявляю. Тому внесок тих, хто зараз на фронті тримає на своїх плечах свій фронт, неможливо переоцінити. Але супротив навіть є. Ви є навіть супротивом, якщо просто тримаєте свою кукуху і кукуху своїх близьких в нормальному стані, бо тил також важливий. І мороз – це важливо, мороз – це важливо і для фронту, мороз – це важливо і для тилу. І сподіваюся, що ви не замерзли, знов ж таки, бо ми всі трошки відвикли від такої зими, справжньої зими, яка в часи моєї там мого дитинства, давайте, щоб не говорити молодості, бо згідно останніх даних, он я все ще молодий, згідно останніх їх, власне, табличок, де вказується вік. Але в часи моєго дитинства це було нормально. Історія. І тому глобальне потепління є, навіть незважаючи на такі морози, те, що ми бачили протягом цього року, постійно ми бачили погодні рекорди, кліматичні погодні, не знаю, як точно правильно, але тим не менш, дуже багато рекордів було побито. Тому, незважаючи на навіть ті морози, які сьогодні є в Києві, глобальне потепління є, і ми маємо його враховувати. Я не думаю, що ми можемо його зупинити, тим більше Україна маленька країна і точно це не зупинить, але ми маємо враховувати це, враховувати в своїх розрахунках, враховувати це в своїй стратегії, бо це буде важливим фактором на майбутнє. Проте зараз холодно і трошки легше переживається цей холод, як, власне, коли ти розумієш, що в Росії ще більше холодно і дуже багато росіян сидить без тепла і світла. Знову ж таки, це не більшість. От давайте зараз зрозуміємо, що не те, що вся Москва сидить і так далі, але не поодинокі випадки техногенних катастроф навіть в Подмосков'ї, ми не знаємо, що там на далекому півночі і так далі. В багатьох російських регіонах є проблема, але не поодинокі випадки, коли стикаються зараз громадяни Росії. Ха, так і ми треба, да. З цими проблемами, з постачанням тепла. Пам'ятаєте, як Путін погрожував, що замерзне Європа? Дуже довго погрожував. Просто минулий рік всі ці ролики «Газпрома», як там британці кушають хомячки, ще щось, як вони мерзнуть, мерзнуть, мерзнуть. До чого ми прийшли, що мерзнуть росіяни, причому росіяни, які дуже недалеко від Путіна. І, власне, привіт їм всім, там вони мерзнуть. І, знову ж таки, до чого я це все? Що це є індикатором. Не індикатором, що Росія завтра розвалиться. Боже збав. І не індикатором того, що всі росіяни страждають від морозу. Ні. Дуже часто ми бачимо це відео, і відео там зосередине на одній якійсь, на одному якусь великому будинку. Це, напевно, означає, що навколо в будинках є там тепло і світ. Але дуже багато росіян, як для великої Росії, да, опинилися без світа і, власне, без електрики і без тепла в моменти, коли в них там мінус 25-30. Про що це нам каже? Чому це важливо? Тому що це знов має нас
заспокоїти, я не хочу це слово заспокоїти говорити, але дуже багато істерик було з точки зору того, що нескінченна кількість ресурсів в Росії, і от ми не можемо їм протидіяти, бо нескінченна кількість ресурсів. Це теза, яку просуває постійно російська пропаганда, дуже активно. Так от, ці ресурси не нескінченні, і те, що вони зараз намагаються, вони зробили це, да? Перефокусувати свій бюджет на військові потреби, не маючи якоїсь можливості, не маючи фінансової підтримки зовні, дуже показово. І тут допомагає санкції, і в тому числі блокування російських активів, і резервів Центрального банку. Бо все це говорить про одне. У Росії нема нескінченних ресурсів. І Росія зараз напружилась по повній. Тому тут проблеми з дизелем були, там з яйцями, зараз з куркою проблема, і от відсутність світла. Чому відсутність світла? Це я також пов'язую з цією напруженістю всіх ресурсів Росії. Бо, власне, коли ви перерозподіляєте бюджет, це ж не те, що в Росії значно зріс бюджет. Ні, ви перерозподіляєте бюджет. Тобто ви забираєте певні гроші з якихось соціалки, з якихось інфраструктурних речей, і все передаєте Шойгу. Да, витрачай Шойгу, от тримай. Але якщо ви забрали, то там їх немає. В результаті там виникають такі проблеми, які ми зараз спостерігаємо. І вони вже на даному етапі виникають. І далі буде ситуація тільки погіршуватись. А це означає, що збільшити кількість ресурсів, які вони втрачають, просто нема можливості. І насправді це... От показовий момент з точки зору цифр, які я цифр не назову, але з точки зору того, що можна рахувати. Бюджет в Росії, витрати бюджету Росії в грудні 23-го року були меншими, ніж витрати бюджету Росії були в грудні 22-го року. Тобто, витрати менше. В рублях витрати менше на хвилиночку. Да? Про що це говорить? Про те, що ресурсів нескінченних немає. І намагання росіян втюхати і нам, і всьому світу, що в них нескінченні ресурси, і якраз ілюстрація того розуміння Путіним і компанією, що в них ресурси виснажуються, і треба зробити щось зараз. Треба продавати себе якомога більш сильного для того, щоб всі повірили і дозволили їм зафіксувати перемогу на даному моменті. Бо, власне, побачити десь, де вони можуть збільшити ресурсів, ми зараз не можемо, тому що санкційні механізми будуть тільки підкручуватися. Да, вони не працюють ідеально, знову ж таки, але вони будуть підкручуватися. Плюс зараз дуже несприятлива ситуація на основному ринку для Росії, на ринку нафти. Бо з газом вони все профукали, це неодноразово вже говорилося, коли вони саме ембарго ввели, потім підірвалися ці північні потоки, щось там сталося, підірвалося. Да? І вони втратили найбільш платоспроможний ринок. Труби нові не побудовані, тому вони можуть говорити, що ми ставимо рекорди по поставкам газу в Китай. Збільшити на кілька відсотків і не враховуючи ту ціну, яку платить Китай, а вона набагато-набагато менша, ніж ціна, яку платить Європа, там зараз залишається Угорщина, Австрія, от просто неспівставні, іноді навіть двічі менше платить Китай. Тому газ – це втрата, але нафта, да, тримає їх на плаву. І зараз дуже позитивні тенденції. Про що я говорю? Нафта дуже довго вже тримається нижче, ніж $80 за барель. Брента, причому, це не російського Уралса, який, скоріше все, торгується. Там не дуже прозора ситуація, але навіть без обмежень зараз є менше, ніж $60 за бар. І що, власне, там відбувається? А там відбуваються ще більш позитивні речі. Далі. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому ми тут говорили в студії, чи я говорив в цій студії, я не пам'ятаю, був тоді Віталік чи ні, про те, що Ангола вийшла з ОПЕК. І це начебто, вона вийшла з ОПЕК плюс, да? Вони сказали, ідіть до біса з вашими обмеженнями видобутку, ми хочемо видобувати більше. Ми розгортаємося і йдемо. І тоді була фраза, що цікаво, Ангола, маленький, да, вона входить в топ-10, але не найбільший поставчальник нафти на світовому ринку. І навіть якщо вона збільшить вдвічі, це також суттєво картину не зменшить. Але про що це говорить? Що країни, які видобувають нафту, починають боротися не за ціну, а за долю ринку. Розуміючи, що щось не те відбувається в світовій економіці, не зростає попит на нафту. І так, давайте, попит на нафту зростає набагато меншим темпом, ніж пропозиція. Бо тут ще американські нафтовики впряглися, впряглися, і зараз рекордні обсяги видобування нафти в США.
І всі починають боротися за долю ринку, тим більше, що далі ринок буде скорочуватися, бо ми всі бачимо динаміку продажу електромобілів. І мова зараз не тільки про Маска і Теслу, той самий китайський автовиробник зараз найбільший став в світі виробник електромобілів. І Китай дуже швидко переоснащується, тому нові автомобілі зараз переважно електромобілі. І вони з часом зменшать долю бензинових авто до... Ну, будуть зменшувати долю, да? Вони залишаться десь там в Африці і в Росії. Ми коли ще до повномасштабного вторгнення дивилися на статистику, як динамічно розвивалася, наприклад, інфраструктура в Києві для електромобілів, і як вона взагалі не розвивалася в Росії, бо навіщо? Так от Росія і Африка будуть тими регіонами, де досі будуть їздити на бензині, а світ буде переходити. І розуміючи це, розуміючи, що час минає, ще більше країн можуть почати боротися саме за долю ринку. І схоже, на цьому тижні ми побачили дуже важливий рух з боку Саудівської Аравії. А саме, Саудівська Аравія вийшла і сказала, що ми пропонуємо знижку на нашу нафту. Там майже 2 долари на барель. І це дуже важливо, бо за долю ринку почала боротися Саудівська Аравія, яка є домінуючим гравцем. І це означає, що їхня нафта буде дешевша. А це означає, що менше буде попиту, в тому числі на російську нафту. Зараз ми бачили ту історію з Індією, коли пропливають танкери російські, не можуть зайти в порти через санкції, в тому числі. Але також Індія каже, ну давайте знижку росня, да? Бо єдина мотивація купляти вашу нафту – це знижка. І зараз, враховуючи знижку від Саудівської Аравії, то, власне, це означає, що росіянам треба або не продавати нафту, або набагато більшу давати знижку. Тобто це все зменшує кількість ресурсів, які будуть в Росію надходити. Чи може змінитися ситуація на ринку нафти? Теоретично все можливо, знову ж таки. Але в поточному моменті ми бачимо, що є проблеми, судячи з усього, з боку попиту на нафту, які сигналізують про проблеми світовій економіці. І щоб не робили, розкачати вже ціну не змогли. І починається ця боротьба. Поки це перший етап цієї боротьби. Тобто якогось видавлювання Росії значного не відбувається. Вона якусь долю ринку збереже. Але ось ті тенденції, які зараз ми бачимо, жодним чином не сигналізують, що ресурсів в Росії буде більше, ніж, власне, вони мали 23-го року. А 23-го року вони мали ресурсів менше, ніж 22-го. Фінансових ресурсів. От ми говоримо зараз про фінансові, але насправді фінансові ресурси є база для всього, навіть для купівлі там цього металобрухту смертельного, іноді металобрухту з Північної Кореї, але іноді смертельного навіть для самих росіян, які його використовують. Бо якість все ж таки в Північній Кореї, ну, не така, щоб супер взагалі. Чи може Росія отримати більше підтримки з боку того самого Китаю? Ну, знову ж таки, Китаю Росія не є провідним торгівельним партнером. Доля, свіжа статистика вийшла, лише 3.3% це доля там Росії в китайському експорті-імпорті. Це мізер насправді, да, напрягатися заради Росії, коли основний ринок це США і Євросоюз, Китай не буде. Плюс ота ситуація на ринку нафти насправді є сигналом про те, що збоїть перш за все економіка Китаю, який мав би генерувати цей додатковий попит. А він не генерує. Є ж китайська статистика, яка каже поки про зростання економіки Китаю. Але це китайська статистика. Вона така, до якої ставляться всі зі скепсисом дуже часто. Ну і плюс тенденції в Китаю, знову ж таки, дуже-дуже негативні. У нас в перший рік минулий стався, коли грошей в Китаї зайшло менше, ніж вийшло. Такого не було десятки років. Зараз китайський фондовий ринок, як такий випереджаючий індикатор, да, який ми можемо використовувати з точки зору настроїв, знаходиться на рівні 5-річному мінімумі, при тому, що американський фондовий ринок дуже-дуже близький до історичних максимумів. Ще його не досяг, але там близько дуже. Тобто ми розуміємо, що те, що відбувається з Китаєм, не є сигналом про те, що відбувається взагалі в світі. І чи будуть у Китаї бажання в такій важкій ситуації простягати руку Росії, додаткові ресурси поставляти, вистачати на це додаткові ресурси і ризикувати отримати додаткові санкції. Дуже сумнівна теза. Скільки б там Сі не говорив під час новорічних звернень стосовно того, що невідворотнє воз'єднання з Тайванем. Яке воно невідворотнє, написав на цьому тижні Блумберг стосовно ситуації в китайській воєнці. Там
От ми останній рік спостерігали історію, що постійно пропадали якісь великі китайські чиновники і великі китайські військові. Думали, що відбувається? Ну, а з Китаєм завжди не ясно, бо в них там диктатура, вже реально диктатура, все під ковдрою, все дуже контрольовано, іначе всі люди сі, більше нема нікого репресувати, бо вже всі його люди, да? Він же всіх сторонніх відрепресував. От прийшла ця історія, я була з Лін Кван Ю, садити своїх друзів. Бо в Україні дуже люблять повторювати ці тези сінгапурської історії успіху, що треба посадити трьох друзів. Проблема в тому, що Лі Кван Ю перед цим посадив всіх не друзів, а потім створив таку досить авторитарну модель управління Сінгапуром. Це єдиний приклад успішної авторитарної моделі в світі, насправді. Ну, зараз ще Руанда плюс-мінус демонструє успішність. Але от там раз на 30 років щось вистрілює, а переважно це не працює автократія, особливо в довгостроковій перспективі. Так от, Сі вже посадив, розстріляв і так далі всіх, хто був не його. А зараз прийшов чомусь до своїх. Чому? Як виявилося, вкрилося зараз шалений рівень корупції в китайській оборонці. Причому він настільки шалений, що виявилось, що вони ракетне паливо в ракети не заливали, вони його кудись там крали. А там деякі китайці зараз там дають інтерв'ю і кажуть, ну ми там їжу готували за рахунок ракетного палива, бо постачання було погане. Ну, тобто, напевно ж, постачання погане, тому що також його розікрали. Так от, там воду заливали в ракети. Ну, і навряд чи можна очікувати від Китаю, що він зараз нападе на Тайвань, якщо в їх ракети заливали воду десь багато-багато років. І насправді Сі опинився в тій ситуації, може, він зрозумів, що він в тій ситуації, як Путін з вторгненням в Україну. Ну, по-перше, вони готувалися до спецоперації, звісно, за 2-3 дні, до повномасштабної війни. Але всі ці роки російські генерали не думали, що Путін настільки божевільний. І нормально крали на армії. Крали. Розуміючи, ну, що це все рівно пугалка для Заходу, ніхто це не буде використовувати. А потім, коли Путін почав використовувати, виявилося, що дуже багато чого немає і вже вкрадено. Сі, напевно, розвідка китайська йому доповіла, дивіться, яка ситуація в Росії. І Сі, не будь дурак, напевно, подумав, а якщо так в Росії, то може у мене в Китаї так само. Бо він же знає насправді свою систему, він знає, що розстрілами корупцію не переможеш. Розстрілами можна перемогти своїх політичних опонентів, яких ти звинувачуєш у корупції. Але якщо нема транспарентності, нема демократії, нема вільних ЗМІ, не можна побороти корупцію, бо ти сам є продуктом і ти продукуєш цю корупцію, бо така система. Так от, вони вскрили всі ці проблеми в оборонці. Тому зараз є багато там обрахунків Блумбергу, скільки б коштувала ця війна Китаю проти Тайваню. Вони порахували, що це було б 10% світового ВВП. Ну, тобто це дуже шалено, що там економіка Штатів впала б на 6%. Це, а китайська там вдвічі більше, да? 6% для Штатів – це так багато, що, ну, дуже багато. Коли була ця велика Great Recession, як вони називають, криза 2008 року, там падіння було в межах там кількох відсотків, тимчасово і так далі. Тому це загроза шалена. Але те, що вскривається зараз про китайську оборонку, каже, ну що, ні, не на часі. Да? Треба розібратися, що тут розікрали в китайській армії. Тому це також говорить про те, що може Китай зробити для Росії, коли в нього в самого великі проблеми. Економічні, які знову ж таки приводять до проблем Росії через ситуацію на ринку нафти. І пам'ятаєте, дуже, ну, ще давно, коли Путін намагався спровокувати кризу в Європі, в тому числі шантажуючи газом і створюючи саме ембарго. Ми тут з Віталіком говорили, що насправді це може бути бумерангом. Бо якщо Путін спровокує кризу в Європі, там на 1%, на 2%, це призведе до такого падіння ціни на нафту, що Путіну це аукнеться в 10 разів більше. І от зараз, коли в Європі так-сяк є рецесія, нема рецесії, там така ситуація складна, але знову ж таки вона не пов'язана з війною і не пов'язана так з діями Росії. Це переважно пов'язано з проблемами Китаю. Бо німецька економіка в останні там 20 років була побудовано по моделі, беремо дешеві енергоресурси у Росії, продаємо це все в Китай, те, що виробляємо. І от проблеми з китайською економікою дуже сильно б'ють по, власне, Німеччині і по Євросоюзу як результат. Але це не означає, що там в Євросоюзі шалена криза. Вони тримаються десь біля нуля, є рецесія, нема така перехідна історія. Там зараз бардак, да, якщо подивитися там
що в Євросоюзі самому, що, наприклад, в Британії. Там в Британії на цьому тижні була історія, коли страйкували одночасно і метро, і хтось назовні. І таким чином там в Лондоні дістатися на роботу було неможливо, да, тому що метро не працює і поверху ви не проїдете. В Німеччині зараз там протестують всі поспіль. Це результат інфляції в період цього великої інфляційного періоду, коли люди стали жити гірше реально. І кажуть, ей, давайте нам зараз підвищувати доходи. Але от не це, власне, має тривожити Путіна, а саме Китай і ситуація на ринку нафти. І це, знову ж таки, нам зараз каже, що зашибісь. Ну, не зашибісь, да, вибачте. Але це привід для стриманого оптимізму, а ніяк для песимізму з розмовами про те, що у Росії є нескінченні ресурси і вони будуть нескінченно воювати. Ні. Дуже слідкуємо зараз, продовжуємо слідкувати ситуацію на ринку нафти. І за Китаєм, звісно, у якого дуже-дуже-дуже багато проблем, в тому числі демографія. Да-да, демографія – це проблема для будь-... Нема в світі країни, щоб динамічно розвивалася, у якій би були демографічні проблеми. Тобто, якщо у вас демографічні проблеми, якщо у вас старіння населення, це в тому числі і України стосується, то жодним чином ви не можете бути динамічно розвиваючою економічною країною. От не можете, да? І тому нам нашу демографічну проблему буде потрібно вирішувати. І тому я так часто говорю в цій студії про міграцію. І тому я кажу про те, що не можна кенселити українців, які поїхали зараз за кордон. Тому що нам буде потрібна якомога більша їх частина для повернення. Не всі, звісно, повернуться. Але кожен українець, це ресурс. В принципі, зараз... В 21 столітті ресурсом є люди. Додану вартість створюють саме люди. І тому, навіть якщо зараз ми вважаємо поведінку деяких людей аморальним, якщо вони поїхали, хоч знову ж таки, поїхати від війни – це абсолютно природна історія. Я не можу звинувачувати нікого, хто вирішив триматися подалі від війни. Це природньо. Да? Так само, як природньо не хотіти йти в армію. Це природньо. Так само, але для держави природньо змусувати людей йти в армію, бо це питання йде виживання держави і суспільства. Так от, ми всі будемо потребувати цих людей. І я це почав з демографічної кризи в Китаї, яка накладається на дуже-дуже багато інших криз. І це фіналізується великою історією, коли ви не можете зростати 40 років без криз. Китай зростає майже 40 років, і криз не було. За цей час накопичилась така туєва куча дисбалансів, скелетів в шафі і так далі. В економічному сенсі скелетів в шафі. Хоч, звісно, усі там можуть бути і скелети людські. Що ви маєте перезавантажитись, ви маєте перегрузитись. І це буде дуже сприятливим моментом для того, щоб ловити нафту на багато нижчому рівні. І, власне, оце... Початкова історія про російські ресурси і про те, як там динаміка. Щодо українських ресурсів, а що у нас там? Ми продовжуємо чекати, знову ж таки, ми маємо розуміти, що наші ресурси – це ресурси наших західних партнерів. Плюс податки, які ми, звісно, збираємо. Але без ресурсів наших західних партнерів ми б не протримались. Мова йде як про військові ресурси, так і про фінансові, якими фінансують, власне, всю нашу соціалку. І зараз в нас технічна пауза, яка багатьох змушує хопатись за голову і кричати, нас зраджують, Захід не дає гроші і так далі, нас кинули. Ні, нас ніхто не кинув, політична воля зберігається. І динаміка, знову ж таки, там позитивна. Перш за все про Європу. Там ми просто чекаємо 1 лютого, коли буде прийнято в тому чи іншому вигляді пакет допомоги Україні. В якому вигляді, ми не знаємо, бо є базовий сценарій, там де 50 мільярдів на 4 роки. Цей сценарій намагається блокувати Угорщина, бо Орбан торгується за свої 20 мільярдів, які Євросоюз йому не дає, бо Орбан погано себе поводить. Яка альтернатива? Є дві альтернативи. Перший був план, щоб уникнути цього вєта Орбана, піти по шляху двохсторонніх угод з європейськими країнами. Це муторна історія, багато бюрократії, звісно, намагаються її уникнути до останнього. Але якщо не вдасться вгамувати Орбана, то доведеться йти цим шляхом. І цим шляхом готові піти, цей план Б є. Але тут зараз з'явився план С. Це такий певний компроміс з Орбаном. На Орбана зараз всі дуже злі. В Європі, в принципі, лідери злі, що воно там нерви робить. І Орбан це розуміє, що коли всі так злі на нього, то саме зараз виторговувати щось йому буде дуже-дуже важко. І тоді Орбан думає,
я цього року нічого не виторгую, але, можливо, наступного року ситуація зміниться, зміниться диспозиція. І тоді я зможу торгуватися. І тоді Орбан каже, давайте розділимо допомогу Україні 50 мільярдів на 4 маленькі допоможки по 12,5 мільярдів і кожного року будемо приймати. Логіка Орбана, знову ж таки, може наступного року зорі так стануть, що йому легше буде торгуватися. Чи підуть на цей план в Європі, я не знаю. Знову ж таки, ми зараз маємо ці три альтернативні версії. Можуть піти? Можуть, тому що цей от муторний план оминати Орбана, він такий, для бюрократів пропонує багато-багато роботи. Але тим не менш, про що я кажу, що 1 лютого один із трьох варіантів буде прийнято. І європейська допомога прийде. Вона переважно фінансова. Хоч, знову ж таки, зараз ми бачимо, як нарощується маховик розуміння необхідності не тільки фінансової допомоги, але військової. Тут лідером є Німеччина. І треба віддати належне тому самому Олафу Шольцу, якого дуже багато українців не люблять. І зараз, наприклад, коли йдуть розмови, всередині Німеччини якісь там розмови йдуть, що давайте міняти Шольца на Пісторіуса, бо Пісторіус – це зараз міністр оборони. Популярний, Шольц не популярний. Ці всі історії є, але тим не менш, Німеччина вже досить довгий період часу є лідером, який штовхає всю Європу на більшу допомогу Україні. Як фінансову, так і військову. І зараз німці, власне, Шольц той самий заявив, що інші країни Європи мають збільшити рівень військової підтримки. Можливо, киваючи в сторону Франції, тому що в Франції така дивна історія. Макрон завжди говорив, треба зробити армію Європейського Союзу. Коли він прийшов, він хотів бути лідером, да, Європи, нової Європи. Казали про оцю всю більшу незалежність від Штатів і так далі, але Франція якраз не так сильно допомагає з точки зору військової техніки. І Шольц натякає, що давайте Італія, Іспанія, Франція, ви можете більше, давайте більше. І вони так і далі будуть робити. Ми бачимо ці заяви, наприклад, шведського прем'єр-міністра, здається, прем'єр-міністра, ну давайте, якогось урядовця, я точно зараз не пам'ятаю, який сказав, що шведи мають бути готовими до війни. Це ж не означає, насправді, що прям шведи мають бути готовими до війни. Але це спонукання суспільства шведського до розуміння необхідності збільшення оборонних витрат. А збільшення оборонних витрат – це в тому числі більша поставка озброєння Україні нам з вами сюди, що є дуже важливим. Тому тенденції в Європі зараз дуже позитивні. Да, в нас там є Орбан, і він завжди буде найближчим часом. Є перемога в Словакії Фіца. Але це маленькі країни, які мало що вирішують. Топові країни, вони зараз моментом йде на збільшення допомоги Україні. І тому сидіти, посипати голову попелом тут і жалітися, щоб виїскувати погані новини і фокусуватися на них, це дуже недоречна стратегія. І це російська стратегія, насправді, російської пропаганди, яка намагається демотивувати українців. Вони в багатьох напрямках працюють. І в цьому напрямку також. Тут треба зберігати тверезе мислення і критичне мислення. От для прикладу, зараз трошки потім повернемося до американської допомоги, але про критичне мислення і російську пропаганду. От приходить до мене знайомий і каже, ой, у моєї знайомої є подруга, і ця подруга психотерапевт, і її мобілізували. Підійшло до неї ТЦК, в супермаркеті, перевірили документи, сказали, все, ти лікар, давай мобілізуватися. І все, і така лякалка, і всі, як всі розповідають один одному, і всі ж не кажуть, що десь прочитав в інтернеті, ні, чомусь всі кажуть завжди, це якась моя подруга, я її знаю, може, щоб продавати цю ідею більше, ну, для впевненості. Але давайте повернемося до реальності. А реальність нас каже, от критичне мислення вимкнемо, ми можемо уявити, що зайшли працівники ТЦК в мегамаркет, наприклад, чи в сільпо, і по обличчю визначили жінку, яка є точно лікарем, і підійшли до неї перевіряти документи. Не може такого бути, такого не відбувається. Чи бачили ми десь, хтось може уявити, що там люди з військомата разом з поліцією почали масово перевіряти документи у жінок? Ні, ніхто цього не робить і ніколи робити не буде. А значить, що якщо масово не робиться, то ніхто по обличчю не визначить психотерапевта і не підійде до неї перевіряти документи, щоб мобілізувати. Ну, тобто, це нонсенс. Якщо ми трішки критичного мислення включаємо, ми розуміємо, що це просто закид росіян, які, на жаль, дуже
активно їх поширюють в українському середовищі через телеграм-канали, через Ютуб, дуже багато. Тут допомагає наша п'ята колона оцих всіх колишніх медведчуківців. Там є цей Євген Шевченко божевільний, який їздить до Лукашенка, і чомусь в нього є якесь там прикриття в ГУР, я не знаю. Але він там робить пости, що там десь в Білій Церкві, в ТЦК побили людину до смерті і так далі. Це фейк. Да, але от вся ця басота, яка раніше працювала на Ньюзвані і була близька до проросійського Медведчука в парламенті, вони зараз активно поширюють, роздмухують цю непевність українського суспільства. Так працює російська пропаганда. Але якщо ми включимо критичне мислення і задумуємося, от для прикладу, для цієї історії, яку всі навколо розповідають про жінку, яку в супермаркеті спитала документи, мобілізувала. Ну, хоч серйозно, ви можете це собі уявити? Щоб так склалися обставини, щоб до когось, якщо навіть є рейд ТЦК, якщо він навіть буде в магазині, в супермаркеті, щоб вони з якогось переляку підійшли до жінки перевіряти документи. Ні, і насправді кожен з них буде боятися підійти до жінки, бо він може уявити, що трапиться, якщо він попросить жінку пред'явити документи. Ну, реально, який скандал то буде. І, звісно, вони не будуть цього робити. І, звісно, не можна по обличчю визначити медика і на касі супермаркета. Тому пам'ятаємо це. І росіяни поширюють це. І з допомогою в тому числі оцих... Зараз українське суспільство, перебуваючи в цій психологічній ямі, дуже сприятливе до негативних новин. І українські ЗМІ дуже часто підіграють. Заголовками підіграють. І тут же мова про американську допомогу. Кілька було моментів, коли американці казали багато-багато слів. З цих слів виривалося з контексту щось, і раптом виходили українські ЗМІ, казали, все, американці кажуть, що не буде підтримки України на рівні 22-23 років, бо треба, щоб Україна сама вставала на ноги. Кошмарний заголовок. Ну, сама виробляла зброю і так далі. Але якщо подивитися на повний текст, то ми бачимо, що заява була геть інша. Що казали, що ми будемо підтримувати Україну і цього року, і наступного року. Кінцева мета, щоб Україна стала самодостатньою. Але поки від цього далеко, підтримка не має зменшуватися. Відчуваєте різницю? Відчуваєте. Те саме було, коли була розмова про постачання F-16. Коли сказали, ви... 24-му році, а українські ЗМІ подали, що до кінця 24-го. І це постійно і зараз ідеться загравання. І росіяни це дуже ефективно роздмухують. Так отже, що у нас там з американцями? Що з американською допомогою? Ми, знову ж таки, здається, наближаємося до моменту, коли ця допомога вже буде проголосована. Чому я зараз про це говорю? Ну, по-перше, американські конгресмени зараз досягли компромісу в питанні бюджету. Це було дуже важливо. Вони уникли шатдауну і знайшли компромісний варіант. Республіканці і демократи. Причому спікер Нижньої палати Джонсон, судячи з усього, пішов проти своїх же пацанів. Він вже до обрання був представником таких дуже праворадикальних чуваків, які казали... жодного домовленості з демократами не можна і так далі. Ну, тобто, чим гірше, тим краще. Такий підхід. І попередника цього Джонсона зняли за домовленість з демократами. Обрали цього Джонсона. Дуже довго обирали. Але зараз, опинившись в кріслі, відчувши відповідальність, зрозумівши, ну, ви знаєте, да, точка сидіння дуже часто формує точку зору. І от опинившись в кріслі, він розуміє, що шатдаун – це погано, да? І каже своїм праворадикалам, ну ви там праворадикалізуйте, да, але ми приймемо цей бюджет. Так от, вирішивши цю проблему, вони прямо підійшли до іншої проблеми, а саме міграційної кризи. І оскільки в питанні бюджету вони вже сказали, що ми не будемо домовлятися з праворадикалами, цілком ймовірно, що і в питанні міграції зараз можна не так сильно зважати на їхню думку. І це наближає нас до певної компромісної формули. Там, знову ж таки, що там відбувається, це також всі ці перемовини зараз переважно за закритими дверима відбуваються. І ми бачимо, виходить там переговірник один, каже, що от, завтра точно буде угода. Потім каже, ой, ну, може наступного тижня. Тобто там дуже динамічний процес, але він іде. Цей процес, це погодження вже ком, як зараз видається, наближає нас до моменту, коли буде голосування за пакет. Нагадаю, нема опозиції допомозі Україні на ці 60 мільярдів. Немає. Є лише прив'язка до міграції.
міграційна криза для США зараз є дуже-дуже-дуже актуальною проблемою. А отже, вони мають її вирішити. І демократи, і республіканці. І це важливо для американського суспільства, тому це важливо для американських депутатів. Да, і, звісно, передвиборчий рік може створити сюрприз, що всі упруться лобом, але, знову ж таки, динаміка процесу говорить, що вони вже наближаються. Як тільки вони погодять цю угоду по кордону, по міграції, то відразу буде проголосована і допомога Україні. Власне, тут важливо не тільки фінансова, тут військова допомога. Оці 61 мільярд, в які входить 40 мільярдів військової допомоги, бо зараз дійсно відчувається брак поставок певних компонентів. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про цей брак і про заголовки, що дуже тиражується заголовок в українських ЗМІ, що американці скоро не будуть здатні постачати ракети «Патріот» в Україну. І забувається заголовок, що об'єднані європейські країни зробили замовлення на 1000 ракет «Патріот», щоб поставляти це в Україну. І це наша зараз, наша емоційна депресія, яка є в українському суспільстві, яка шукає негативні речі, вона також проявляється в таких моментах. Вона дуже яскраво проявляється, і ми це бачимо. Тому американська допомога після того, як вони уникнули шатдауну, стала ще більш реалістичною. Звісно, там дуже багато незрозумілого для нас. Там, наприклад, оця історія з Остіним, яка особисто мені не зрозуміла. Голова Пентагону потрапив там в лікарню, якась була там у нього втручання, операція, а Байдену 3 дні не говорили. Ну, по-перше, не знаю, чому Остін не говорив про це 3 дні Байдену чи його люди. А по-друге, я не розумію, і що? І не говорили. А там якесь велике зараз збурення йде з цього приводу. Чому це велике збурення? Я не знаю. Але, знову ж таки, ми дуже далекі від подій в Вашингтоні. Тому тут нам іноді подробиці, люди дуже часто вникають в ці подробності перемовини, кажуть, ой, кошмар, там стільки проблем, там стільки неможливо. Тут для нас важливо, скоріш, навпаки, взяти helicopter view, так зване, тобто відійти, дивитися зверху, розуміючи загальні процеси і не фокусуючись на деталях. Бо в тих деталі нас можуть затягти під лід. Да, от реально, якщо слухати кожен раз, що який республіканець сказав. Бо вони там говорять досить різні речі. Навіть наша фаворитка Нікі Хейлі, на яку ми дуже сподіваємось, що вона виграє праймеріз у Трампа, хоч знову ж таки, поки що всі ставки на Трампа. Але в неї дуже добра динаміка, в неї дуже добрий моментум. Так от, навіть вона нещодавно зробила твіт, де сказала «No cash for Ukraine, дайте військову допомогу і там ніяких солдатів для України» і так далі. Чи означає це, що вона наш ворог? Ні. Це означає, що просто вона говорить в контексті передвиборчої кампанії. Але вона виступає за постійну підтримку України, і я впевнений, що якби вона зараз була в овальному кабінеті, якщо б вона зараз була президентом, то ніхто б не опанував допомозі України на рівні там, 11 мільярдів доларів на рік. Перш за все тому, що це такі смішні гроші для США. Що там можна шукати політичну закавику, хочемо ми давати чи не хочемо. Але немає економічного питання в тому, щоб допомагати Україні. Та сама Нікі Хейлі постійно наголошує, який малий відсоток бюджету Пентагону, тобто оборонного, США витратили на те, щоб допомогти Україні, і як ефективно це є. Тому, власне, ми маємо розуміти, що оцей передвиборчий політичний гвалт, який там здійснюється, і він буде тільки наростати. От фокусуватися на заявах не потрібно. А процеси, які йдуть, вказують в тому числі на наявність тієї політичної волі, яка є. Тому, ну от, знову ж таки, це те, про що я говорю. Настільки некорисно в нас зараз є оцей емоційний фон. І, до речі, на цьому тижні відбулася зустріч Байдена з виробниками зброї, де вони обговорювали допомогу Україні. Причому там фокус, судячи з представників, був подібен до фокусу статті Залужного. Там були виробники дронів, там були виробники РЕП, технологічна продукція. Пам'ятаєте те, що наголошував Залужний, те там нам потрібні прориви для того, щоб перемогти Росію на полі бою. І сам Залужний постійно наголошує, що він не казав про тупікову ситуацію, а нещодавно сказав, що більшість цих проблем, які він наголошував, 80% він десь сказав, чи 90%, я точно зараз не пам'ятаю, це
не дуже важливо, що більшість цих проблем насправді вже вирішена. І от зараз, прямо в моменті, Байден зустрічається з американським військово-промисловим комплексом для того, щоб і інші 10-15% проблем вирішили. А ми знову ж таки розуміємо, наскільки є технологічна перевага американців над росіянами. Це різні світи. Да, росіяни можуть щось стягнути, щось вкрасти, але побудувати у себе важко. Да? Якщо американці роблять тут рухи, для мене це дуже позитивний сигнал. Бо, знову ж таки, якщо я ставлю себе на місце виробника зброї, мені дуже важливо мати гарантії з самого верху. Особливо від демократичного президента, тому що я розумію, що якщо прийде республіканці завжди мають багато лобістів виробників озброєння. І я тоді розумію, що допомога прийде по-любому, да? Треба бюджет. Да? І зараз, коли Байден каже, на цій зустрічі наголошує, що потрібно, там же точно була дорога з двохстороннім рухом, і точно була розмова, що, а чи можете ви нам гарантувати, що буде попит на цю продукцію? І Байден, не просто так людина 40 років в політиці, він розумів, що ці питання будуть. І оскільки вони зустрічалися, то, напевно, схвальну відповідь вони вже отримали. І що там ще в нас із цього закордоння? Да? Зараз розблокували Шегені, блокували його, там є перевізники, три переходи польським блокували, а один поблокували аграрію. З аграріями домовились, причому, знову ж таки, як завжди, нічого про Україну. Про гроші вони там домовились, аграрії гарантували собі субсидії, там не підвищення податків, тобто бабло. Вони тупо за бабло. І тому мене іноді дивують українці, які ставлять хрест на Польщі, кажуть, що це шалена зрада, те, що вони роблять зараз під час війни, ці блокади кордонів, відстоюючи власні інтереси. Давай так, чи подобається мені, що вони роблять? Звісно, не подобається. Але я, будучи дорослою людиною, розумію, що це невідворотне. І в рамках нашої євроінтеграції таких речей буде ще дуже-дуже-дуже багато. А ще я розумію, що нам ніхто нічого не винен, в тому числі поляки, які нам дуже сильно допомагали на початку війни. І тому, коли є польські аграрії чи перевізники, перше, на чому вони фокусуються, це їх власний економічний інтерес. І тому вони будуть його відстоювати, в тому числі такими методами, які нам можуть не подобатись. Іде в нас війна чи не йде війна, це наші проблеми, а не проблеми польських перевізників. І знову ж таки, симпатії вони у мене не викликають жодної, але я розумію їхню мотивацію. І зараз от будуть ці перемовини ще там по кількох пунктах. Головне, щоб ці шагані не заблокували автоперевізники, да, після того, як аграрії пішли, бо з них станеться ще. Да, але тим не менше, один зараз пропускний пункт розблоковано. І, до речі, коли ми зараз бачимо статистику імпорту-експорту, за грудень вийшла, здається, ми бачимо, що український бізнес так-сяк адаптувався, і імпорт пішов. Тобто цей спад, який був там в листопаді, він кудись зник. Чи то ця Укрзалізниця допомагає в цих експортно-імпортних операціях, чи якісь інші шляхи, чи більше через Румунію. От румуни взагалі наші зараз реально найнадійніші партнери виявилися. І знову ж таки, шкода, що багато українців кіпкують з румун, коли вони не реагували на залетілі шахеди. Бо румуни поводилися абсолютно адекватно. Бо а що ви будете війну Росії заявляти через те, що шахет прилетів, який мав влучити в українську територію, а влучив в румунську? Звісно, ви будете уникати будь-якої реакції. Але румуни взагалі. Тобто це реакція румунська, це реакція дорослої країни. Так само, якби Росія зараз, уявимо, воювала з Білоруссю, і до нас раптом залетіла, аби кудись туди, де копають бурштин, якась ракета впала в ліс. Яка була реакція України? Ми щоб, не маючи війни з Росією, ми щоб впряглися в цю війну? Ні, ніколи. Ми б сказали, ой, як погано сталося. Не робіть так, будь ласочка, більше, а то ми розстроїмося. Тому те, як поводяться румуни в цій ситуації, є дуже адекватно. Так от, румуни зараз, вони дуже нам допомогли з Дунаєм. І вони допомагають нам зараз із наземними перевезеннями. Вони навіть будують магістралі, такий шлях до українського кордону через Румунію для того, щоб стати центральною країною, по якій будуть йти вантажні перевезення. І тому поляки, перевізники, які зараз виборюючи власний економічний інтерес, вони ще можуть багато втратити, якщо українці переорієнтуються. Там, звісно, з точки зору логістики, набагато зручніше їхати в Польщу, ніж їхати в Румунію. Це правда. Але якщо буде зручний шлях, якщо буде зручно побудована вся інфраструктура, то багато українських
імпортерів, експортерів переорієнтуються на цей шлях. І румуни виграють, українці не програють, ми не програємо, да? Може виграємо. І ми маємо дякувати румунам отут за їх таку проактивну позицію. Я знаю чи не знаю, чому зараз саме румуни такими найбільшими друзями України виглядають. Можливо, тому що в них колись з допомогою американців побудували антикорупційну інфраструктуру і дуже сильно почистили політичну еліту. Прибрали дуже багато людей, бо ми знаємо, що Росія в багатьох своїх друзів знаходить через корупційні інтереси. Завжди. Да, якщо ви боретесь з корупцією, ви таким чином одномоментно боретесь із руснявими агентами. Завжди це працювало. Це працювало і в Україні, це працює, власне, в будь-якій країні світу, в тому числі і в Румунії. І коли в них була ця супербаришня, яка очолювала їх антикорупційну прокуратуру, яка реально посадила половину румунської еліти, то вона таким чином зачистила поле і в результаті прибрали, вона поїхала, бо не витримала Румунія такої боротьби з корупцією, її прибрали, вона поїхала далі працювати в органах Європейського Союзу, але результат чистки ми зараз бачимо. Румунія дуже активно нам допомагає. Румунія – величезний партнер і Сполучених Штатів, і нас, як друзів Сполучених Штатів. І, власне, що не може не радувати. І вказує Польща, що б треба було б робити. Насправді, хоч, знову ж таки, польські перевізники, вони вистоюють свій інтерес, і ми маємо це розуміти. Нам не має це подобатись, розуміти це ми маємо. Ну і раз ми заговорили про корупцію, трошки про найбільший такий тренд до срач в Україні, який зараз є, дуже позитивно. Мені, от, на прикладі Спартака Суботи, дуже сподобалося, як в нас розвилася культура кенселінгу. І тут, зараз, у нас з'явилася історія Грінкевича. А саме людину, яку спіймали на тому, що її фірми займалися корупцією разом з Міноборони. І сталася дуже-дуже дивна подія. Зазвичай всі антикорупційні проблеми, антикорупційні історії в Україні відбувалися в межах однієї такої бульбашки – активного громадянського суспільства. Міг бігати шабуні, скільки завгодно розповідати, на широкий загал це мало коли виходило. Але зараз стався феномен Лачина, який став таким своєрідним порталом. Порталом між світом громадянського активного суспільства і інстаняшек. І він для дуже широкої аудиторії, яка фокусувалася на Інстаграмі, да, і з цим, чим пов'язано, вивів цю тему корупції в Міноборони. І вони для себе, дуже багато людей раптом дізналися, що в Україні є корупція. Тут іноді такий є дисонанс, тому що ти дивуєшся, чому вони так різко реагують. Тому що ці люди жили в своєму світі. І вони не стикалися з цим. І зараз ця мільярдна корупція, що дійсно є великою проблемою, але мільярд гривень це в порівнянні з великими там оборудками українських корупціонерів не така й велика сума. Але зараз це просто спалахнуло. Про ці Грінкевичі, як вони там, Грінкевичі, да? Навіть Михайло Мудрик написав в своєму інстаграмі. Михайло Мудрик відволікся від польотів на вертольоті з моделлю з Росії, відволікся від тренування Челсі і щось запостив. Ай-яй-яй, як це погано. Ні, я не проти, що корупція – це погано. Я, насправді, мені цікаво, як це буде розвиватися далі. Чи цей інстаняшний світ на один раз подивиться на ці проблеми корупції і зупиниться, чи він стане частиною активного громадянського суспільства в тій чи іншій мірі. Я розумію, що трошки інші там цінності, трошки інші звички, трошки інші фокуси інтересів і так далі. Але от те, як зараз Лачин провів цю тему корупції в інста-світ, це вражає. І мені просто цікаво, чи буде це постійним таким провідником, чи це стане одноразовою акцією. І ми будемо дивитися, але оцей феномен Лачина, який поєднує ці два світи, це досить цікава історія. Як на мене, вона в Україні такого раніше не було. Це супроводжується кенселінгом також не тільки ці Грінкевичі, да, які, здається, зараз затриманий, але також його дружина, його сина, яка виявилась художницею. От її звуть Соня Морозюк. Я взагалі ніколи про неї не знав нічого. І це не моя бульбашка, знову ж таки. Як проблеми реформ України, проблеми боротьби з корупцією не заходили в інстаняшний світ, так і інстаняшний світ не заходив в мою економічно-соціальну реформистську бульбашку. А тут зайшло. І мені трошки навіть стало неприємно, як її зараз жорстко мочать, бо мочать її не тільки за корупцію,
А фокусуючись на її інтелектуальних здібностях, на тому, як вона малює, хоч знову ж таки, якщо ми подивимося, що зараз продається за шалені десятки мільйонів доларів на аукціонах Крістіс, то ми зрозуміємо, що вона ще малює нормально. Да? Але оце фокус на її особистості мені не дуже подобається. І з одного боку, мені здається, що це не дуже красиво, да? Такий булінг влаштовувати. А з одного боку, а з іншого, я розумію, що вона, скоріш за все, була частиною схеми. Вона вигаданобувач цієї корупції в оборонці. І тому покарати її, напевно, правильно. Кенселити її, напевно, правильно. І наскільки я не знаю, як далі ця історія з цим інстаняшним світом, який відкрив для себе корупцію, буде розвиватися, і в мене немає відповіді, мені цікаво спостерігати. Так у мене немає однозначної відповіді на цей кенселінг, цей Морозюк. Бо з одного боку, я розумію, що її треба закенселити, а з іншого, мені не дуже подобається оцей стиль. Такий жорсткий, брутальний стиль закидів, які є. Хоча, знову ж таки, те, що вона не позитивний персонаж, вказує на те, що вона зараз об'єдналася з дружиною якогось СБУшника, якого Бігу, здається, ловив на корупції, і вони вдвох плачуться, ой-ой, як погано, що іноді люди займаються цькуванням. Оцей союз мені багато про що говорить, і, звісно, не визиває у мене і симпатії до цієї Соні Морозюк. Але, тим не менш, ті процеси, які зараз йдуть, вони дуже цікаві, і мені цікаво дивитися продовження. Я сподіваюся, що цей тунель, який відкрив Лачин, він не закриється, і що світ українського няшу, величезний світ українського інстаграму, який більше навіть ніж світ українського фейсбуку, він... власне, надовго зосередить увагу на важливих питаннях для соціуму. А так я пішов, всім па-па і до зустрічі у п'ятницю. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.